Якщо ми зараз будемо з вами довго визначатися, який порядок, яке рішення є найважливішим, то я вважаю, що найважливіше є питання підтримки. Тому давайте все-таки ми будемо зараз з вами визначатися, яке питання є важливішим, будемо розчаркувати регламенту, будемо йти за порядком рішень, які є у розпорядженні, а потім додавати.
Віталій Миколаївич, я прочитала ті пропозиції, які надійшли. Віталій Миколаївич, я прочитала те, що нам сьогодні надійшло. Ми включаємо це в порядок денний чи не включаємо? Зараз ми будемо голосувати про включення чи про не включення в порядок денний. А далі на другим по кожній пропозиції, да. А тоді вже будемо говорити про черговість, яку ви пропонуєте. Віталій Миколаївич, я вважаю, що головне, щоб і всі депутати, які тут сидять, головне, щоб ці питання були внесені в порядок денний. Що я порушую? Чим? Зрозуміло. І так, шановні депутати, кожну позицію, да, додаємо окремо. Значить, голосуємо. Так, про виділення коштів на фінансову підтримку КП ЛМР «Електроавтотранс».
не розподілені ті тисячі, да. Це резервний фонд, який рівно постановив. Останній раз фінансували це підприємство, видавали кошти з міського бюджету, ще на травневі сесії. Так? Тобто все літо вони своїм коштом сплачували електроенергію та сплачували заробітну плату. Тобто підприємство все ж таки намагається і не тільки брати кошти з міського бюджету, а ще й заробляти самостійно. На даний час вони просять суму 110 тисяч саме на сплату заборгованості по електроенергії. І останній час ми видавали їм кошти, я наскільки не помиляюся, на травневі сесії. Це так? Листів в мене немає, скільки вони просять на теперішній час. Тобто, якщо ми, депутати присутні в залі, пам'ятають, що у минулому ми виділяли кошти їм майже на кожні сесії у сумі приблизно 500-550 тисяч гривень. Відповідно до рішень, і ми розуміли, що це та сума, яка потрібна їм на здійснення їх діяльності. Це саме на заробітну плату та на електроенергію. То вже декілька місяців підприємство заробляє кошти самостійно і має якийсь ресурс для того, щоб сплачувати заробітну плату, електроенергію. Але на даний час і цей ресурс був вичерпаний, і вони дуже потребують цього фінансування на суму 110 тисяч гривень. У іншому випадку ми будемо знову мати проблему з установкою тролейбуса. Дякую. Будь ласка. Я бы хотел бы уточнить. У нас выделение средств происходит, в этом году не так часто, как в прошлом, к радости, наверное, или к сожалению, не знаю. Но, скажем так, я бы хотел бы понять, а есть понимание вообще у депутатов, куда использовались средства с прошлого выделения? Заработная плата была погашена только руководству тролейбусного управления или работникам тоже? То есть понимание вообще? Сергей Миколаевич, давайте мы надам слово директору. Я думаю, что он на эти вопросы даст ответ. Будь ласка. Будь ласка, пройдіть чи до мікрофону, чи на трибуну. До мікрофона можете дати. Заявление четырем сотрудникам бывшим, которые тоже уволились вместе с ним, на выплату трехмесячного им якобы компенсация за моральный ущерб, за то, что они не получали все время зарплату. Да, это правда, это есть такая правда. Сумма, я вам еще раз скажу, за сентябрь месяц задолженность по зарплате у нас еще плюс 351 884 рубля. Директор забрал свою зарплату, получается, и расчетные средства, которые ему было положено. Мы их